Гідні умови праці, сучасне обладнання та продукція високої якості – усе це стандарти роботи сумської компанії з виготовлення тканин «Пандеон». Наша організація створена на базі бувшої суконної фабрики. Ми знаходились раніше в центрі, де зараз мануфактура знаходиться, торговий центр. Ми виробляємо ткані шерстяні, пальтові, в основному, для верхньої одежди. У нас 4 цеха, апаратно-прядільне производство, ми робимо пряжу, потім производство буклірованої пряжі, комвольне, полугребінна цепочка, ткацький цех і відділочне производство. Тут в Сироватці знаходяться 3 цеха, це апаратно-прядільне, производство буклірованої пряжі і ткацький цех, а ділка знаходиться в Сумах, на території комвольної фабрики. Частина виробничих приміщень розташована в Нижній Сироватці Сумського району. Там щомісяця виготовляють до 50 тисяч метрів пряжі. В оздоблювальному цеху у Сумах обробляють не менше 500 тисяч метрів тканин. Это цех, вот, помещение, где мы находимся, мы запустили в конце 2017 года. Это вообще как подразделение ткацкого цеха. В ткацком ткань производится, здесь и проходит разбраковка и исправляется брак. До этого люди находились в Сумах, там на территории комвольно-прядильной фабрики, в арендованных помещениях. Сейчас вот мы сделали ремонт, запустили, теперь тут работаем. Компания «Пандеон» виготовляє продукцию для европейского рынка. Серед постійних замовників – італійські бренди одягу. На досягнутому керівництво «Пандеону» не зупиняється, розширюють виробництво. В начале этого года открыли этот цех. Это цех по разволокнению, изготовлению восстановленного волокна. Сюда завозится сырье уходящее, это отходы швейного производства и секонд-хенд, которые уже не используются там дальше с пятнами, с дырками. Здесь предварительно проходит сортировка по цветам, чтобы лишний раз не красить. И здесь рубается рубка, и волчок потом превращается в волокно. И в дальнейшем используется дальше, делается пряжа и ткани. Така практика популярна в Європі, адже суттєво зменшує витрати на сировину. За останні роки в «Пандеоні» осучаснили все устаткування. Станки найвищої якості замовляють у Німеччині та Італії. Ми купили нову італійську машину, смісову. Тут йде підготовительний цех к этому, к приведению. Завозится волокно, кипный питатель, БМ-машина, щипальная, и потом в смесовую попадает. Со смесовой машины передается в лабаз, и начинается процесс чесания. Эта машина, чесальный аппарат фирмы Борки, с нее выходит ровница. Потом в дальнейшем ровница вешается на прядильную машину периодического действия сильфактор, на которой уже получается пряжа. И пряжа перематывается. И получается, вот видите, готовый товар, пряжа в бобинах. Із такої пряжі виготовляють тканину, яку передають для остаточної обробки до наступного цеху. Ми знаходимося в відділочному виробництві. Це кінцева стадія відділки ткані. Якщо в Нижній Сироватці у нас знаходяться цеха, які виробляють із волокна пряжу, із пряжі сурову ткань, то ця сурова ткань приїжджає сюди, тут вона краситься, валяється, проходить окончательну відділку, приводиться в той вид, який буде бачити її непосередньо покупець. Гордість оздоблювального цеху – потужна сушильна машина. За температури 150 градусів техніка сушить близько 15 метрів тканини за хвилину, що в кілька разів перевищує здатності застарілого обладнання. Аналогів такої сушильної машини в Україні немає. Вона була смонтирована в цьому році, учитывая планы, которые мы ставим перед собой по увеличению объема выпуска, улучшению качества производимой продукции, эта машина является необходимой для нашего производства. Нова потужна техніка з'явилась на всіх етапах виробництва. Це декатір. Його головна задача – фіксувати волокно на готовій продукції. Слідувати фіксація волокна – це відсутствие пілінгу. Коли готове виробництво, одягаєте це пальто, не з'являється катишок. От благодаря цьому обладнанню це все і відбувається. Суть в чому? Все обладнання, яке ви бачите, на протязі останніх років ми повністю, практично повністю обновили модельний ряд німецька, італійська. Ці всі цепочки ми приобретаємо, відповідно, у виробників в Італії, в Германії. І вони є на даний момент, як я говорив, без аналогів абсолютно в Україні. Ті ткані, які ми випускаємо, в Україні повторити практично ніхто не може. Цьогоріч «Пандеон» отримав державне замовлення на виробництво тканин. У нас достатньо великий заказ відносних тканей для наших військових. Ми виграли в цьому році тендер, конкурували з основним
поставщиком Министерства обороны – это Черниговский Чексил. И большую часть заказа на тендере мы выиграли, учитывая качество выпускаемой продукции, цена и сроки поставки. Задоволені умовами праці і робітники, яких у Пандеоні майже 150. Зарплату платять нам вчасно. У нас в основному працюють місцеві робітники, а ті, що з міста, добираються, у нас свій транспорт, наймаємо маршрутне таксі і підвозять тричі – утром, в обід і вечором. Молодці наше руководство, вони як держать на плаву це підприємство. Виплачується вовремя заробітна плата, облаштовується все, ремонти робляться. Далі більше. Сумська компанія з виготовлення тканин відкриє спільне виробництво з латвійськими партнерами. Європейські підприємці відвідали цехи ТОВ «Пандеон». Технічним забезпеченням організації, як і якістю готової продукції, задоволені. Хочемо створити спільне підприємство і в зв'язку з цим прибули сюди, подивитися, що це за підприємство. Как оно работает, где расположено. Ну и для начала сотрудничества я считаю, что это обязательно. Они у нас уже были, сейчас мы приехали к вам в гости. Латвійська компанія LB-Tex та сумський «Пандеон» створять спільне виробництво з виготовлення тканин, аби вийти на міжнародний рівень. С учетом всех условий, которые имеются здесь, на Украине, у нас есть возможность хорошая выйти, продукция хорошая, качественная, выйти на европейский рынок, что немаловажно. Не обязательно регистрировать новое предприятие. У нас в Латвии есть предприятие, и мы просто рассматриваем вопрос сейчас. Юристы наши, юристы ваши согласуют, как все это сделать правильно, так, чтобы было интересно всем, соблюсти интересы и одной, и второй стороны. И вполне возможно, скорее всего, это будет уже на базе нашего предприятия действующего. Потужності компанії «Пандеон» латвійці оглянули особисто. Нині вирішують організаційні питання, аби до кінця року спільне підприємство запрацювало.